за Любе Чивітанов. Юрій Семенюк. Питання Буклунчик, який представляє польський колектив «Проєкт Варшава». Зараз величезна кількість болівальників. Так, ну, пристойна кількість людей, я б навіть так сказав, була на матчі «Хорватія Чехія» Олег Полокунський. Що ж ти виробляєш? Після невеличкої паузи вирішив не ризикувати, а коротити. Атака у центрі від турків, але ми піднімаємо м'яч у захисті. Свою тереш продовжиться. Ковальов вирішив відігратися від блоку. Спроба атаки буде від збірної України. Вирішив дуже легко скинути. Ну ви погодьтесь. Це виглядало. Після невеличкої паузи. І робиться максимально потужно. Субаша доводить м'яч не надто вдало. І це ейс. Подає центральний блокуючий нашої команди. Як же ж потужно це все виглядає. Лагундзе атакує з другої зони. Наш блок працює на підстрахування. Турки грають. Ефе Байрам переводить м'яч через наш блок. Буде ще на можливість у Туреччини проатакувати. Лагундзе знову впирається в наш блок. Сем вирішив зберегти м'яч. Полотницький. Ну це вже кураж. Це... Ось це те, що нам потрібно. 24-14. Євро. Арсений Кши подає на доведення від Ковальова. Щитков до пасового центру. Дмитро Тіремко. Ось це так моща у виконанні нашого центрального. Заряджає максимально потужно. Ейса у виконанні Віталія Щиткова. Вийшов замість Лагундзі, у якого, дато кажучи, не пішла гра. Ефе Байрам атакує, ви подивіться, який м'яч піднімає Олег Полтинський в захисті. Відіграється від блоку Ковальов. На підстрахування, на жаль, зіграв не надто якісно. Подавати. З боку турків Ковальов не надто дав доведення. Топчить до пасової Плотницький. Що ж він вигадає? Атакує! Олеже, що ж ти виробляєш? Тарьоменко подає. Доведення від Туреччини. Екши до пасової центр. Хороше пом'якшення. Тарьоменко зберігає м'яч у грі. Полоян до пасової. Плотницький атакує через подвійний блок. Піднімають м'яч у захисті турки. Спроба атака з четвертої зони. І все ж таки наші опоненти здобувають 24-й заліковий пункт. Потужно. Буде доведення у Туреччини. На високому м'ячі буде атакувати Байрам. Він відіграється від блоку і блокав. Турки не надто вдало доводять м'яч. Ми будемо атакувати. Тупчий атакує. Кільмезоглу зберігає м'яч. Субаши пробиває захист від збірної України. Ковальов чи буде ризикувати? Так він ризикує! І... подачі. Не ризикує. Ковальов на доведенні. Щитков до пасового четверту. Полотницький атакує. Блок. Але розіграш продовжується. Спроба від турків. Байрам впирається у блок. Туреччина знову таки піднімає м'яч у захисті. Спроба атаки. Тупчий зберігає м'яч у грі. Спроба атаки буде тепер вже від нього задньої лінії. І м'яч опиняється у ауті. 19. Плотницький на доведенні. Щитков. Яка скидка. Як же ж це було жорстко. Аслан Екши. Як би... Ковальов, вибите доведення, Полотницький вибиває м'яч уверх, м'яч у наших опонентів, Екши допасовує за голову, спроба атаки, є підйом у захисті від наших хлопців, Щитков допасовує за голову, Тупчі пробиває, піднімає знову ж таки м'яч у захисті турки, Байрам пробиває і по лінії м'яч вколочуючи, здобуває трьохочкову. Плотницький на доведенні, Щитков допасовує на Семенюка, той змахує м'яч, турки зберігають його у грі, спроба атаки до четвертої, Щитков піднімає м'яч у захисті, Ковальов допасовує Плотницький, скидка проти подвійного блоку, турки чіпляються у захисті, знову ж таки скат четвертої, який класний захист Щиткова, Плотницький атакує з другої і вилучає точнісінько у дальній.
досить потужно. Синиця до пасову четверту Плотницький виконує скат, піднімається м'яч у захисті збірна Туреччини. М'яч на тій майданчику збірної України. Потужно. Випити доведення у Туреччини. Отримуйте. Ви балакаєте, а на сайті волейбол. Йо. Олег Плотницький заряджає подачу і м'яч у майданчику на думку. Якраз таки він. Потужно. Вибувають м'яч уверх збірна Туреччини. Екши допасовує за голову. Субаше пробиває. Хороше пом'якшення. Плотницький все ж таки допасовує на Ковальова. Той зберігає м'яч. Турки у атаці. Задні лінії. Баром атакує Олексовичем. Синиця зберігає цей м'яч у грі. Ковальов також зберігає його. Екши. Тут трішки не розібралися турки, хто має цей м'яч перебувати. Знову Ковальов у центрі уваги. Скільки? Туреччина складає у атаці. Спроба з четвертої зони. Плотницький тут як тут у захисті. Синиця за голову. Плотницький задню лінії. Підійомо так собі Туреччину. Який класний на подачі. На боку червоно-білих. Ось це так подав. Доведення від Плотницького. Синиця до пасового центру. Юрій Семенюк атакує і здобуває залікове очко. Плотницький на доведенні. Синиця до пасову четверту. Ковальов. Як же ж це було потужно. Виконання Ільї. Плотницький на доведенні. Синиця до пасову за голову. Тупчий пробиває по лінії. Байрактар зберігає м'яч у грі. Атака від турків. Буде ще у нас спроба від наших опонентів. І Ефе Байрам здобуває вже три.